Це будинок по вулиці Келицька, 132. Він побудований у 1996-му. Відтоді і ліфт, каже мешканка Анна Приходько. Різні ситуації, коли доводилось дитиною спускатись з 10-го поверха на колясці, тому що ліфт не працює. Доводилося годинами сидіти в ліфті, коли ліфт застрягав. Те, що ліфт часто не працює, розповідає і мешканка Юлія Кучерява. Її квартира на 9-му поверсі. Пару разів щось таке було, що там у нас щось в ньому там відвалилося, і ми скаржилися, що подивились, довго не дивилися. І прямо чувствуєш, їдеш, і як там качає і щось там бахкає. Ліфт за цією адресою обслуговує підприємство «Рембудмонтаж». Його інженер Володимир Мовчанюк від коментарів на камеру відмовився. Сказав, загалом термін експлуатації ліфтів не має перевищувати 25 років, а у цьому ліфті він минув ще у 2016-му. Для його заміни мешканцям необхідно виконати експертне обстеження і визначити вартість відновлювальних робіт. Після ремонту його експлуатація збільшиться до 4 років. Директор департаменту житлово-комунального господарства Роман Фурман говорить, в цьогорічному міському бюджеті передбачені гроші на заміну та капітальний ремонт ліфтів. У нас в місті є досить така актуальна програма капітального ремонту житлового фонду, яка дозволяє ремонтувати не тільки покрівлі мережі в підвалах, а й ремонтувати ліфтове господарство. Дозволяється програма на умовах співфінансування 30/70. Крім того, досить популярним є випадки, коли будинки, що створюють ОСБ, обирають в рамках програми підтримки в місті Вінниці без співфінансування ремонтувати ліфти. Фурман додає, цього року мають капітально відремонтувати 38 ліфтів. 28 вже відремонтовано, зрештою обіцяють впоратись до кінця листопада. А мешканці цієї багатоповерхівки чекають на рішення експертів. Потрібно ремонтувати чи повністю міняти ліфт. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.